Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час зібрали фарисеї раду на Ісуса і говорили: «Бачите, що нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним». Були серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Вони приступили до Филипа, що був з Вітсаїди Галилейської, і стали його просити, кажучи: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип і говорить Андріїві, а Андрій з Филипом знову приходять і кажуть Ісусові. А Ісус відповів їм: «Прийшла година, щоб прославився Син Чоловічий. Істину, істину кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде в землю і не вмре, лишиться саме одно. Коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, той його погубить. Хто ненавидить життя своє на цьому світі, той його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Хто мені служитиме, того шануватиме Отець. Тепер стривожилася душа моя, і що мені казати? Отче, спаси мене від цієї години». Та ж тому і я прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє, і злинув голос із неба, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув це, говорив, то був грім. Інші ж казали, ангел промовив до нього. Ісус у відповідь сказав: «Не ради мене і злинув цей голос, але ради вас. Тепер цьому світові суд, тепер буде вигнаний геть князь цього світу. І я, коли буду піднесений з землі, і притягну всіх до себе». Це він казав, щоб зазначити, якою смертю мав умерти. Народ же озвався до нього: «Ми чули в законі, що Христос перебуватиме повіки. Як, отже, ти кажеш, що Син Чоловічий має бути піднесений? Хто він, той Син Чоловічий?» Ісус відповів їм: «Ще трохи часу світло з вами. Ходіть, поки світло у вас, щоб не обгорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла». З кожним днем, чим ближче ми є до свята Вознесіння Ісуса Христа, Слово Боже, Євангеліє супроводжує нас неначе до усвідомлення не тільки того, що Господь зробив для нас, але також те, ким сталися ми через Його смерть і через Його воскресіння. Що неначе ми придбали через цей великий дар, який Христос нам дарував через своє життя, через принесення себе в жертву. Якщо йому на тлі цієї великої дискусії, яка є між фарисеями, первосвящениками, дискусії, яка і рішень, які намагаються забрати в Ісуса життя, Ісус порівнює себе до зерна пшениці, яке має померти для того, щоб принести плід, а цим самим каже: «Ви є тим плодом з цієї моєї смерті», тобто з цього зерна, яке я вкинув в землю, яким я був. Сьогодні також чуємо ще інше в цій молитві, яку Ісус звертає до Отця, і Отець, який прославляє свого Сина. Ми також можемо почутися тими, які живемо з цієї молитви. Ми є ті, які йдемо за прославленим Христом, за той, який прославився не тільки своїм послухом Отцеві, але є прославлений Отцем своєю вірністю. І знову Ісус каже сьогодні, коли говорить про свій відхід, як про світло, яким він є, яке прийшло і яке є в світі. І також запрошенням до кожного з нас, щоб ми, поки ходячи в ньому,
ставалися його світлом та дітьми світла. Господи Ісусе, дозволь нам радіти цією великою гідністю, яку Ти нам придбав, вмираючи за нас на хресті, бути дітьми світла, бути і йти за Тобою прославленим, бути учнями Твого Слова. Допоможи нам, Ісусе, вчитися від Тебе також з нашого життя робити пшеничне зерно, яке день по дневі сіємо, щоби могло принести добрий плід Твого Слова, добрий плід Твого свідоцтва, яке притягне усіх до Тебе і до Твоєї благодаті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.